Друзі, і зараз поєдинок. Почекайте, а чому зараз фіналісти? Так, Дмитро Васецький, 72 кілограма проти Гліба Скарафатова. Борець Кривого Рогу проти борця з Київської області. Поєдинок за золото у вазі до 77 кілограмів. Щойно ми бачили, як чемпіоном став Ігор Бичков у непростій сутисі проти потужного поляка Конрада Козловського. Ну і зараз Дмитро Васецький боротиметься з Глібом Скарафатовим. Не приїхав на цей турнір Сергій Сухіненко, але сподіваюся, що тренер Васецького уважно дивиться за цим, за цією сутичкою. І будемо зараз бачити, хто переможе в цьому поєдинку. Взагалі, дуже впевнено пройшов всіх своїх конкурентів Васецький. Він відмінно готовий до цього чемпіонату. І ми зараз подивимося. Отже, боротьба розпочалася. Спокійно розпочинає боротьбу Васецький. Дуже зібрано працює і Скарафатов. Не поспішає Васецький. У нього є досвід. Скарафатов також підготувався до цих змагань відмінно. Робить все спокійно. Скарафатов йде вперед, не відступає, намагається тримати центр. Тримати він іде вперед, в'яже руку Васецький, намагається нав'язати Скарафатову свою боротьбу. Підворот, не проходить вертушка у виконанні Васецького. Далі, йти вперед зараз. Ну, знаєте, Скарафатов, принаймні, дуже професійно захищається зараз. Робить все для того, щоб не віддати ініціативу Скарафатов. І перше рішення. Зараз партер першим ставлять Гліба Скарафатова. 1-0 стає рахунок на користь Дмитра Васецького. Стоп, щось сталося. Щось Скарафатов палець, мабуть, вибив палець чи кисть. І чи зможе він продовжувати боротьбу? Зараз кривиться спортсмен від болю. Здається, щось сталося з Скарафатовим. Зараз він, мабуть, кличе лікаря і просить заморозити йому руку. Ми бачимо, що десь травмував, мабуть, руку. Чи зможе він продовжити боротьбу? Ну, Скарафатов борець з характером. Я впевнений, що він зараз буде боротися, буде йти вперед. Лікар зараз надає необхідну допомогу Глібу Скарафатову. Головне, щоб не було, щоб це було несерйозно, щоб там не було. Можеш, питає лікар, чи можеш ти рухати рукою? Чи немає, бо часто буває так на емоціях, кістки тріскають, а борці цього і не помічають, і не відчувають, йдуть вперед. Зараз, мабуть, так, може дійсно забинтувати зараз треба цю руку і буде продовжувати боротьбу Скарафатов. 1-0 рахунок. Там у нас 4 минути поправили. Быстрее. Овсієв, Валерій Овсієв непогано боровся на цьому турнірі, поступився якось несподівано він Глібу Скарафатову. Сьогодні Овсієв бореться за канатоп. Васецький в півфіналі переміг поляка. Беднер це. У нас талановиті борці, сильні хлопці. Збинтують руку Скарафатову. Взагалі, чи зможе він боротися? Ну хоча б зараз болить, дуже болить рука. І зараз в'яже руку лікар, але бачимо, як кривиться Скарафатові. Уже, напевно, в повну силу боротися він не зможе. Десь просто от випадково так вибивається рука і з
захвату належного вже не зможе взяти Гліб Скарафатов. І ми розуміємо, що це завадить йому, однозначно завадить в повну силу боротися. Віталій Лічинський щось підказує лікарю, щось він радить зробити. Було б непогано дійсно еластичний бинт якийсь знайти, але чи бинта, мабуть, немає такого. Хороший турнір, друзі. І от користуючись моментом, хочеться дійсно подякувати організаторам за боротьбу, за організацію цього турніру. В черговий раз в Тернополі все пройшло на відмінному рівні і все пройшло дуже-дуже якісно. За все подбала команда Андрія Михайловича Телебана. Хороші призи, хороші нагороди. Цей турнір є відбірковим до чемпіонату світу серед юніорів, що відбудеться в Таліні, Естонія. Ну і приїхали команди з Польщі, з Молдови. І борці, наші юніори, отримали можливість перевірити свої сили. Ще раз ставлять в партер. Ні, ви знаєте, права рука болить, і це вже буде так, це вже буде старатися, боротися. Піднімає зараз Васецький, кидок проходить на 2 бали в виконанні Васецького. Ну, хочеться подякувати Глібу Скарафатову за характер, за мужність, але от бачу зі сторони, що вже він, права рука в нього, вона вже фактично не здатна працювати в повну силу. І з однією рукою подужити Васецького Скарафатова буде вкрай непросто. Хоча йде Скарафатов вперед, він десь забуває. Забуває про біль. Рахунок стає 3-0 на користь Дмитра Васецького після атаки Спартару. Ну, Діма Васецький, він борець технічний, думаючий. Ну і саме головне, він хлопець порядний, чесний. Він зараз не буде нічого робити, щоб не погіршити стан Скарафатова. Він знає, що таке травма. Васецького сам переживав травми, і дійсно він знає, як складно через них виходити. Тому зараз буде просто він спокійно боротися, аби не завдати зайвого болю Скарафатову. Забігає зараз назад Васецький, захищається. Ще два бали бере Дмитро Васецький. 5-0 стає рахунок на його користь. Заключні секунди першого періоду. Ну, прикро, що через травму руки не може продовжувати нормально працювати Скарафатов, але це фінал, і відмовитися від боротьби він просто не може. Це всі бачать, це все розуміють. Чи варто продовжувати? Я не знаю, чи варто. Віктор Лозовий зараз має прийняти рішення. І Віктор Вікторович приймає мудре рішення. Просто не треба дійсно змушувати борця. Страждати і дійсно от терпіти травму йому не дозволяє боротися. Ми дякуємо Скарафатову за характер, він дійсно готовий був боротися, він хотів продовжувати боротьбу, але в цьому поєдинку перемогу здобуває Дмитро Васецький і стає чемпіоном турніру, присвяченому пам'яті президента Тернопільської федерації греко-римської боротьби Євгена Ворка.